Сьогодні розглянемо спосіби знаходження площі рівноветреного трикутника. Спочатку визначаємо основу трикутника. Далі визначаємо висоту. Майте на увазі, що висота – це перпендикуляр, опущений із вершини трикутника до його основи. Наступним кроком навколо трикутника малюємо чотирикутник, сторони якого дорівнюватимуть основі і висоті трикутника. Далі визначаємо площу цього чотирикутника. Для цього нам необхідно помножити основу на висоту. Далі отриманий чотирикутник ділимо навпіл. Таким чином ми матимемо два трикутники, які абсолютно ідентичні з трикутником, який ми мали на початку. Тож, для того, щоб знайти площу трикутника, потрібно площу чотирикутника, який ми отримали, поділити на 2. Тож, маємо таку формулу. Основу помножити на висоту і поділити на 2. Нарешті запишемо відповідь. Не забувайте підписати одиниці. У даному випадку це сантиметри квадратні. Тепер потренуємося. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно розв'язати подану задачу. Коли завершите, то знову вімкніть звук і перевірте себе. Отже, звіримо відповіді. Оскільки основа поданого рівнобедреного трикутника дорівнює 6 см, а висота 9 см, то маємо такий приклад. 6 помножити на 9 і поділити на 2. Дорівнює 27. Отже, відповідь – 27 см квадратних. Чи вийшло у вас правильно дати відповідь? І на завершення повторимо пройдений матеріал. На початку ми визначаємо основу трикутника. Далі визначаємо висоту. Потім навколо трикутника малюємо чотирикутник, сторони якого дорівнюватимуть основі і висоті трикутника. Потім визначаємо площу даного чотирикутника. Для цього потрібно помножити основу на висоту. Потім отриманий чотирикутник ділимо навпіл. Щоб знайти площу трикутника, потрібно площу чотирикутника поділити на 2. Тож, не забуваємо про цю формулу. Основа плюс висота поділити на 2. В кінці записуємо відповідь. Не забувайте також вказувати одиниці. У даному випадку це сантиметри квадратні. На цьому заняття на сьогодні завершено.